Добрий вечір. Вас зустрічає моя теплиця. У мене радості море. Теплиця гарненько збережена, тільки що пробіглася, обірвала. Навіть я не передівалася, але вже гляньте, як вділила. Це мої такі брюки, що я в них не роблю. Але ще ж треба, ще тут я не обривала. Гляньте, в відеречках теж, бачите, віточка одна, друга, далі буде цвісти. Так само тут. Оце треба позакручувати. Марійка мені все підв'язала. Ну, не все, у мене рядочок, ні. Оці підв'язала, огірочки підв'язала. Дайте пройду. Оце треба отако і отако. О, бачите? Треба збирати і виносити грубі такі. Це сорт батяня, вони повинні бути дуже добрі. У мене їх ніколи не було. Треба, мабуть, цього ножиці взяти, бо зараз повириваю з землі. О. Це для того роблю, щоб вони дихали. Щоб трошки дихали. Тому що дуже густо. А садила було рідко. Казала я, ой, як я посадила рідко. Ага, я посажу рідко. О, отакі листки біля землі. Обриваю, обриваю. Паросток обриваю. Тут я підсівала редиску, гляньте. Отут теж треба перебрати і вибрати, її вирвати. Ну, зробити редисочку, салатик. Тепер, дивіться, показую я вам свої перчики. От такі перчики в мене. От такі баклажани в горшках, три штуки. І чотири, вроді, помідори. Ні, помідори теж три. Раз, два, три. Це все треба до пам'яті привезти. От там баклажани під стіною. Йолки, з цвітом паросток. Ножицями треба, бо біди нароблю. Бачите? Але рада. Рада, по-перше, що я приїхала додому. А воно вже, мабуть, баклажан. Ну, хай буде, бо зараз обірву його. Нечаяно. Нечаяно обірву. Зілля. Теж цвіте баклажанчик. Перчики. О, дивіться. Ще цвіт поприліплюваний. Ну, Бог дасть, може, мене будуть в цьому році помідори. Вторік була біда. Вторік була біда конкретна. Була 50 градусів температура, я не справлялася з нею. Отаку треба обривати. Хай дихають помідори. Гляньте. Бачите, хай тут лежить, щоб я не згубила. Заберу. Помідорки гарно цвітуть. Але оце треба обривати, слухайте, я пускаю їх у два вершки, а тут он третій і цвіт на ньому. Викидаю. О, хай тако будуть. Буде продукт хороший, певно. Ці теж треба попасинкувати. Отако. Бачите? Це їхала всю дорогу. Вчилася, вчилася, як робити. В'яжуться перчики. Ой, а тута. Бачите? Отакі, он який перчик лежить уже. Гляньте, три помідорки зав'язалося нижніх, але ще ж он чотири. На другий рік я буду знову купляти там цю помідорки насіннячко. У Раїси Євтушенко. Бачите, які запустили. Ну, це так повиростали, в мене вони такі не були. А я не казала Марійці, щоб вона мені їх обривала. Вона і так мені, гляньте, ну, пополола. Бачите, який перчик. Оце треба попікірувати, тому що тут їм тісно. Гарненьке теж. Хоч і тісно, але гляньте, ну, яка розсадка. Це, кажу, розсада, як я приберу капусту. О, люди, скільки паростків наросло, щоб ви знали, я в хаті не була ще. Поняли? Я розулася, перезулася в чоботи, кинула свої туфлі під теплицею і пригнала в теплицю. Я так заскучала.
А це, мабуть, теж ж треба обривати. А тут цвіт є, ох, як шкода. Але як не буду обривати, то капець буде. І оцього треба обривати, гляньте. Ні, це мене два цих. Тут теж почали цвісти. Ну, таке. А ну, не провіримо цього. Теж, гляньте. Це позальопуване, бо я вмію. А й поки той полив поля, я і злійки полю. Отаке я вмію. Раз. Два. Ну, типа я до завтра не доживу. Вже треба мені зараз в неділю його скубати. О. Помідорка. О. Зараз 22 градуси. Ох таке. Це стільки з помідор, бачите. Тут баклажани суперові. От. Думаю, оцього треба розрядити. Я вам показую таку зверху. А зараз ще щось покажу. Бачили? Цвітна капуста. Впала грязь з моєї рукавиці. Треба щось чистеньке протерти його. Гляньте. Вже починається цвітна капуста. Та дуже гарненько в'яжеться. Ну, вона вже пов'язалася. Оце білі баклажанчики, це його до кінця. От. Кожен такий закручений гарно, щоб не мішало. Буде. Ой, мама! Ой, як приємно! Ох, мамочка моя! Божечко! Слухайте, я в той рік показувала теж, як вирощувала. І вже тоді, як повиростало, хотіла все обривати. Мені якась пише. Слухайте, пише, чи, я не знаю, по-простому скажу. Чи жаба душить? Полягали огірки. Треба підкрутити огірки. О, бачили? Бачили? Треба підкрутити. Завтра буду. От руки. Тут у мене три сорти. Еколь, кібрія і ці китайські високорослі. Слухайте, щось мені цікаво. Чи ці листочки так? Ні, нічого нема. А чого вони? Може не хватало водички? Отакі мене огірочки. Вони були такі не дуже, але гляньте, ну виправились. Всі зав'язями прорву. Прорву оцю зілечку прорву, то вони будуть по-другому виглядати. Буде. О, дивіться, прийшла. Ну, ще рости, рости, але гляньте, моя дубина. О, зараз такого збільшу. Туди не можна зайти. Дивіться, кожна головочка, кожна, он яка велика вже, он яка головка. Коротше говоря, з голоду не пропаду. Ну, правда, капустою не крапкою наїсися, але ж сушити можна. Це мене жде, оця капуста вся, і в холодильнику мене жде море фарша. Я всю її зроблю голубцями і заморожу. А ну, а тут? Тут, а що в мене? Тоже біленьке. А й моя золотенька капусточка. Ой, бачите? Треба закрутити зараз. Не буду чекати завтра. Тому що на землі не добре. А вона вже, ця веточка лежала така так на землі. Ой. Ой, як гаряче. 22 градуси, але це мені гаряче. Гаряче, тому що я дуже люблю такі молоденькі їсти. Яка смакота. Всі серединки скручуються. Не хочу заходити, бо ж бачите, о, не хочу ламати, а тут зілля. Ну, воно заглушиться. Все буде в голубцях. Отаке. Доглянуто мене все добре. Переживала. Я не переживала, тому що знаю, що людина відповідальна. Але все одно щось таке всередині, знаєте? Який пахученький.
Який пахученький укропчик. Молоденький теж він позав'язувалося. Отак. Коротше, 10 хвилин уже відео. Дуже вдячна, хто доглядав. Оце маленькі сонячники декоративні. Медведик називається, треба посадити. Ану, загляну бочку. Чи викопала? Ще не викопала, але можна додати воду. Ану-ну. Зараз додаю воду. Хай гріється мені, щоб до ранку. Ще зараз трошки хай погріється. Теплиця доглянута, самі бачите. Дуже добренько. Оце треба повикидати. Листочки треба повикидати. Тут не знаю, я вирішу, що мені робити. Он салатик пішов трошки в стовбур. Оці салати теж хороші. От. Дайте я відкрию водичку. З'їздила я дуже добре. Зараз я вам скажу, чого мене визивали. Мене визивали в пенсійний фонд іспанський. Я там по хворобі. Ви знаєте, що я оперована на онко. Онко погане. І мені дали пенсію. Зараз я получаю 500 євро. Ну, щось дочка там казала, що мають ще повишати на 300. То я дуже рада. Хай повишають. Бачите, які гілячки. Такі нормальні. Он, помідорочки. Геньте. Я тут і кібіс посадила. Там спочатку батяня посадила. Кібіс він для двора, але він теплиці буде більше, то для того і посадила. От, так що я з'їздила. У мене ж проблеми з коліном, я вам казала. А ще зробили УЗІ, сказали, що в мене тромб в коліні сидить. І на той день, як я виїжджала, четвер, в мене було кольорове ще одне УЗІ для підтвердження. В час 30, а в 11 я вже сиділа в автобусі. На одних таблетках, на уколах, але заїхала. Все зробила бігом. Вони хотіли справку, скільки я тут получаю в Україні пенсії. Вони там її сплюсовують. Якби в Україні мене не було ці пару тисяч пенсії за стаж, мене в Україні 18 років стажу, то б там була б мене 18 років, у мене 2690 гривень. От. Ну, хай буде 50 євро, то там була б на цих 50 євро більше. І це ж так контролюють, ох і контролюють. Щоб друг мені тут на 5 тисяч євро не повисили, понімаєте? Ось такі іспанці. От що? Слухайте, як приємно, дивишся, а там така серединочка біленька. Воно зараз швидко піде, швидко-швидко. Зараз буду починати капусту поливати 2 рази в день. Все остальне буду поливати зранку 1 раз у день. От. Кажу, дуже всім задоволена. Дуже велике дякую Марійці, Роману. Він допомагав теж. Вові. Це його баба хресна. Теж допомагав. А як же? Я йому маленьку подаруночка привезла. Маленького-маленького. Боженько. Боженько. А тут, а? Тут не глянула. Бачите, так мені болить, але я встати не можу. Тоже дивіться. Як це? О, бачите, він виглядає на всіх. Але рада. Зараз огірочки ці зірву, щоб вони вже не мішали рости іншим. Тому що якщо не зірвати огірка, буде погано далі огірочкам. І попідкручую, хай водичка. Але від води не виходжу, бо я вже була затопила. Слухайте, так затопила. Зараз я розвернуся і вам покажу. Я затопила оцей весь проход від крана туди. Я в цих чоботах не могла зайти, тому що вони набиралися повні. Я вже думаю, хай буде, що буде, пішла. Бо ж треба було кран закрити. А потім відром, уявляєте, там не трошечки, а відром вичерпувала. А ну-ну, набирається. Це я закриваю, щоб мошка не падала і не попадала у капельне полив агроволокном. А оцею палкою придержую шланга. Отаку, ну таке все. По-бабськи. Як сказати вам. От. Тут у мене так і висить воно. Ця. Дивіться на мою цибульку.
Хто пополов? Марійка пополола. Через сітку вам погано видно, пополола всю цибулю. От ото золоте дитя. Часник мене, звісно, не хочу геть показувати. От. От ось звідси тепличка моя. Помінялось, поки мене не було. Все таке гарне стало. У мене є клубок ниток. Це докуплювала сестра, бо я прогавила, уїхала. І сказала сестрі, то Марійка підв'язала. А ще я взяла у Валі. Дивлюсь, клубочок ниток таких нових, геть запечатаних цим целофаном. Кажу, не поняла, де це, на що ви купили? О, та не пам'ятаю, що вона сказала. Ще треба. Стою, щоб більш не затопило, бо так воно, мені вся ця тирса пішла вниз. Ще й вона зараз не толком зроблена. Оп. О, отаке. Цікаво, як повиростають вже ті китайські довгі, побачимо. Невже це я їх більше всіх насадила? А щось поморщені. Може, щось не вистачає? Може, хтось знає щось? Підкажіть, чого поморщились огірочки? Тако, о! На них нічого немає, я подивилася. Провірила під листочками і тако по стовбуру подивилась, нічого нема. Ой. Їм вкусняшечку замість цукерки. Та й таке, такі діла у мене. А зараз піду до клубніки і я вам ще зроблю одне відео. Там капець. Там таке все гарне. Але каже мені Марійка, тетя Надя, там же ж була спіла клубнічка. На другий день прихожу, нема. Теплиця не так закрита, як я закрила. От, понімай, як хочеш. Я то знаю, я понімаю. Отаке. Які пахученькі. Молодюсінькі, гляньте. Ця перчатка чиста. Ця грязна. То я їм чистою рукою. Оце як я включаю полив. Теж он до грязі. Щось положила я. Як я включаю полив, сідаю, викопає на любочку, і тоді й любочка на 300 літрів. Так що я ще трошки. Так що я і удачно з'їздила, і тут у мене все добре. І так добре, що геть в хліві прибрано. Бо я ж уїжджала, я тоді кури в останній день добивала. Мені дочка позвонила, треба їхати, а мене ще 20 курей. Лишні, 18, я продала. А ці, думаю, хай побудуть, буде час, тоді буду різати. Я за один день, дівчата, я з 9 ранку до 4 дня, я порізала всі кури, обсмалила, попотрошила і затащила в хату, бо була в літній кухні. Затащила в хату. Потім вже прийшли Марійка з Романом, помогли мені опустити їх у морозилку. Я розказувала. І це. А ще мені треба було на вокзал завести курчата, оті маленькі пухові. Мене всі ж курчата купили, 3 рази відправляли. То як я везла ті курчата, я вже не могла руля держати. Мене судороги заходили в пальці. 20 курок, слухайте. Це ще мужик не зможе, так як я. А я ж тут в хаті, я і баба, і мужик. Я все разом. Ну, за помідори капець, яка довольна. Ну, прямо капець. Гляньте. І так кожненька. О, ще чуть-чуть. Дивіться. Ще чуть-чуть. Ой. А водичка-то холодна. А полив-то включений. Зараз би капало. А часом мію зробити. А зараз піду клубніку поливати буду. Зроблю вам ще коротеньке. Вже коротеньке з ним зроблю. Давайте, бажаю вам всім здоров'я, бажаю щастя, бажаю добра, бажаю, щоб все було саме найкраще. Достаток, все, щоб у вас було. Бажаю миру в Україні нам всім. Пишіть, коментуйте. Дуже я до цього відношуся, знаєте, так, відповідально до ваших коментарів. Беру щось із цього всього, я щось беру, щось собі усвоюю. От, закриваю. Це щастя, що в мене тут кран, слухайте, і світло. І помідорки. Де вони? Бачите? Треба ще до другого вершка теж причепити нитку, бо попридумала, 2 вершка пооставляла.
Підписуйтесь, кому подобається. Дехто каже, що я дуже таку телефоном роблю. Бо бігом, знаєте, ви мені пробачайте. Мені ж хочеться все показати. І ще й при тому бігом-бігом. І треба далі бігти. Ось таке виходить. Пробачайте, пробачайте. Що робити? Вибачте мене. Прошу пробачення. Дякую, дякую вам за підписочки, за все, за коментарі. Кажу, може де щось, підказуйте, бо я, ще раз повторяю, 6 років тільки живу в селі. Оці свині, ці перепила, кролі, нутрії, кури, що в мене ще було? Індики, качки, гуси. Я все пробувала, хотіла попробувати, чи я зможу вирости. От так само, як ці свині. Поїхала, купила 3. Постояла машину вперед, ще 2 докупила. Але ж все ж добренько було. Виростила, все добре. Тут перед цим, під покинкою, бачите, яка була трава. От. Оце зараз повикидаю. Боже, не дай Бог, яка теля. Ой, листя з капусти тільки потріскує. Все, на цьому все. Підписуйтесь, дуже вам вдячна за коментарі, вдячна-привдячна. Боже, скільки роботи, що ж треба про це вирвати. Он його підсівала, бо буде стовпити, дай дивіться. А дивіться, ну яка комедія. Баклажан, які в холодку. Гляньте на ці баклажани. Дивіться, я таку, о, покажу. О, дивіться, ці баклажани. Пішов рядочок. А гляньте на цього, який він. Ну, трошки паруски побриваю. Подивіться, який він в висоту пішов. Бачите? Бабусю, хоч мене. Ох, яка. О, а завтра другу вирву. Зараз помию, поїм редючки. Дивіться. Хто б ближче був, я вас би угостила. Отаке. Коротше, все. Бо я вже сьогодні на 22 хвилини наговорила. Все, всіх люблю, всіх поважаю. Все, чекаю коментів, підписочок. А я буду поратися тут. Піду зараз клубничку полю, загляну. Там мене ще ж я ж посадила. Ви всі знаєте, дивіться далі, розказую. Посадила цибулю порей. Щоб ви знали, яка вона гарна. Гарна, пригарна зробилася. Прийнялася на дворі. А дивіться, які помідори в цьому, у відрах. Гляньте, ну. І які баклажани. Все пішла. Все, папа. До слідуючого відео. Бо буду... мене довго не було, то я про що розказувати. Все, пока.